2016 рік завершився і вже став історією. Давайте пригадаємо події, знакові для нашого міста і його городян. Що цікавого відбулося у першому півріччі? Перейменування вулиць, арешт віце-губернатора та Google Миколаївщина – це те інше у нашому дайджесті. Січень. Пісні заспівані душею і серцем бійцям антитерористичної операції на передовій. Ансамбль пісні і танцю «Южний патруль» Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області випустив новий альбом. Через сильний снігопад, що не припинявся декілька діб, на Миколаївщині закрили проїзд на дорогах державного значення. Для розчищення автомагістралей задіяли всі комунальні служби, понад 2,5 тисячі осіб та близько 400 одиниць техніки. У таку негоду прийняття рішень залежить від швидкого спілкування і передачі інформації. Саме тому у миколаївців з'явилася ідея відкрити свій автоканал «Миколаїв». Поспішив на допомогу і волонтерський «Сніговий патруль», який об'єднав небайдужих миколаївців заради порятунку постраждалих у стихії. На заводі «Зарямашпроект» налагодили виробництво деталей на 3D-принтері. Аналогів цьому пристрою в Україні немає. За технологією тривимірного друку – майбутнє виробництва. Лютий. Миколаївські шаблісти залишились без бази для тренувань. У приміщенні школи фехтувальників упала крівля та рухнуло перекриття між другим і першим поверхами. Внаслідок пригоди постраждалих немає. А вже в листопаді спортсмени провели пробне тренування у нових стінах. Громадське обговорення стосовно перейменування вулиць завершено. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич разом із відповідною комісією презентував майбутню карту міста із новими назвами вулиць, проспектів, парків, скверів та навіть районів. Березень. Миколаївський боксер Сергій Дерев'янченко здобув переконливу перемогу на професійному ринзі над американцем Майком Гаєм у поєдинку в США. Українець нокаутував суперника у 8-му раунді. Проблема утилізації звичайних батарейок у сучасному суспільстві стоїть дуже гостро. У Миколаєві за її вирішення взялись активісти. За їх ініціативи в місті стартувала акція «Батарейка на утиль». Квітень. У квітні Миколаївщину засипало шаром граду у 5 сантиметрів. Від нього постраждали квітучі сади, виноградники і розсади овочевих культур у приватному секторі. На окремих ділянках градинки остаточно розтанули лише через 4 години після зливи. В Миколаєві знайшли записку з минулого. Знахідка була захована у паровозику в дитячому містечку Казка. В ній передали привіт із 1983 року. Оригінал реліквії передали до обласного краєзнавчого музею «Старофлотські казарми», а сам паровозик вже до осені було відремонтовано і оновлено працівниками Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Перший миколаївський напівмарафон відбувся на Соборній площі і зібрав понад 500 учасників. У забігу брали участь не лише миколаївці, а й гості міста з різних регіонів України. Спеціально для участі також прибули іноземці з Польщі, Аргентини та Іспанії. В рамках напівмарафону вперше в нашому місті відбувся зоозабіг. На старт разом із своїми господарями вийшли понад півсотні собак. Травень. Гучна перемога української співачки на пісенному конкурсі «Євробачення-2016». У Стокгольмі Джамала потужно виконала авторську пісню «1944». Цією композицією дівчина розповіла всьому світу про депортацію кримсько-татарського народу. За результатами голосування українка набрала найбільшу кількість балів. Дякуємо тобі, Джамало! Під таким гаслом миколаївські активісти провели флешмоб на Соборній. На Миколаївщині побільшає зеленої енергії. В Очаківському районі дали старт будівництву вітряного парку при Чорноморській. Заклали капсулу 6-ї черги будівництва вітрової електростанції. Червень. Цифрове перетворення Миколаївщини. Google Україна презентувала громадськості свої перші доробки в обширній туристичній та економічній кампанії. Автори презентації сайтів та проєктів намагалися передати майбутнім користувачам Google все те найкраще, що є в нашій області. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук був звинувачений в отриманні хабара. Згодом він постане перед судом. Підозрюваному загрожує від 8 до 12 років тюремного ув'язнення. Це тільки деякі головні події першого півріччя 2016 року. 109 паралімпійських рекордів, націоналізація Приватбанку, концерт «Океану Ельзи» – це та інше у нашому дайджесті. Далі буде.